Для України нове озброєння, а для Росії – арешти торгових кораблів. Бо для російських кораблів лише один напрямок. Вітаємо, ми з України і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck» про наші перемоги воєнного часу. 450 світових брендів пішли з Росії, порахували у Forbes Україна. Серед них Netflix, Samsung, Zara, Airbnb, Chanel, Visa та дуже багато інших. Навіть ті компанії, що залишилися на російському ринку, все одно будуть змушені піти, інакше понесуть репутаційні ризики. Величезну роль тиску на компанії зіграло суспільство. Дослідження показують, що 88% споживачів за те, щоб бренди не мовчали про війну, а 57% підтримують розрив відносин із Росією, пишуть у Forbes. Але Росія не здається і активно працює над імпортозаміщенням. Але, як і у випадку з пропагандою, скоріше кількістю, а не якістю. Так, наприклад, компанія «Напітки із Черноголовки» збираються випускати руською кока-колу під брендом «Ру-кола». Компанія вже навіть подала у Роспатент заявку на реєстрацію. І, як і анонсують у Forbes, відтік брендів та компаній з Росії триває. Одна з провідних консалтингових компаній McKinsey сьогодні заявила про припинення обслуговування клієнтів на Росії. А найбільший швейцарський банк UBS розсилає російським клієнтам листи про те, що перестає керувати їхніми грошима через санкції. Тим часом майже щодня проти Росії запроваджують нові санкції. Сьогодні Нова Зеландія запровадила санкції проти 80% банківської системи Росії. До переліку потрапили 18 організацій – Центробанк Росії, Газпромбанк, ВТБ, Альфа-банк та інші. У Греції заарештували два російські танкери. Загалом в морі працюють 2873 російські комерційні судна. Всі вони потенційно можуть бути заарештовані, якщо знаходяться в європейських портах. Канада запровадила нові санкції проти 14 фізосіб з Росії, включаючи бізнесменів та членів їхніх сімей. У переліку, зокрема, дочки Путіна Марія Воронцова і Катерина Тихонова та голова Центробанку Росії Ельвіра Набіуліна. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що підтримує ембарго на російські енергоносії. За його словами, Франція має намір посилити санкції на російський газ, бо він Франції не потрібен. А ЄС анонсував на наступний тиждень новий пакет антиросійських санкцій. Кіберпротистояння проти Росії теж не зупиняється. Анонімус зламали сайт Neocom Geoservice, що забезпечує роботу Газпрому та інших нафтогазових компаній. Хакери виклали у загальний доступ 107 гігабайтів внутрішніх листів компанії. Раніше Анонімус вже завдавали кіберударів по російській православній церкві та навіть зламували камери відеоспостереження Кремля. Натомість Україну не припиняють підтримувати партнери. Це дуже важливо розуміти, адже останніми днями Росія поширює наратив про те, що Захід нібито втомився від війни, а тому більше не може фінансово підтримувати Україну і передавати нам зброю. Це неправда, і ось лише кілька новин за сьогодні, щоб це спростувати. Румунія збирається передати Україні озброєння із військових резервів, але законодавством країни заборонено передавати зброю з резервів держави, які не є членами НАТО. Це хочуть виправити, тому змінюють законодавство. Президент Фінляндії за пропозицією уряду ухвалив рішення про направлення до України додаткової військової допомоги. Міноборони країни поки не розкриває подробиць про зміст допомоги, способи доставки та терміни, щоб забезпечити доставку вантажу до місця призначення. Нідерланди відправляють в Україну бронетехніку, повідомив прем'єр країни під час телефонної розмови з президентом Зеленським. Велика Британія незабаром теж надійшла в Україну броньовані ракетні установки Stormer HVM. Італія також погодила постачання зброї України. Таке рішення парламент країни ухвалив практично одноголосно. Японія теж передасть Україні костюми і маски ядерного, біологічного та хімічного захисту, а також дрони. А ЄС вже планує покрити більшу частину витрат на післявоєнне відновлення України. З цією метою буде створено трастовий фонд солідарності. Про це повідомили у Bloomberg. Отож, повторимо ще раз. Всі ці новини лише за останню добу. Тому, як би багато російська пропаганда не кричала про те, що Захід нам не допомагатиме, факти говорять про інше. І не воєнною технікою єдиною. Технологія Starlink стане ще доступнішою для українців. Проект Starlink Ілона Маска розпочав роботу над відкриттям представництва в Україні. І ПАМ заявила про 100 мільйонів доларів гуманітарної допомоги для України.
українців. Це найбільший IT-роботодавець України зі штатом понад 14 тисяч спеціалістів. Про наші Збройні Сили геть і говорити. Вони здобувають нам щодня найтяжчі і найважливіші перемоги. Так у Генштабі повідомили, що на Донеччині в результаті контрнаступу Збройні Сили відновили контроль над Мар'їнкою. Крім того, Збройні Сили двічі зупинили спроби російських військ піти в наступ поблизу Авдіївки. Звільнено вже 919 населених пунктів з 3000 окупованих у Сумській, Чернігівській, Київській, Миколаївській, Харківській, Житомирській та Запорізькій областях. Українські десантники знищили елітний мотострілецький підрозділ Збройних сил Росії з міста Томськ. Саме підрозділи цієї військової частини постійно брали участь у міжнародних навчаннях, де завойовували призові місця. А також Збройні сили України ліквідували капітана російського великого десантного корабля «Цезарь Куніков» Олександра Чірву. Цей корабель наприкінці березня підбили у Бердянську. А поки наші захисники тримають оборону в Україні, ветерани здобувають медалі на іграх нескорених. Сьогодні випускник військової академії Одеси Олексій Бобчинець завоював бронзу у бігу на 1500 метрів. Такі новини. Тож із вірою у всіх героїв України. Бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось.